День военно-морских сил Вооруженных сил Украины. Профессиональный праздник военнослужащих и работников военно-морских сил Вооруженных сил Украины. С 2015 года отмечается в первое воскресенье июля. 100 пече, то моя дуже швидко. Слава Україні! Дякую, що ведуть Азовське море буде або українське, або безлюдне. Дорогі друзі, всіх вітаю зі святом Днем Воєнно-морських сил України. Дякую за запрошення всіх своїх колег, депутатів. Ми з задоволенням прийняли цю пропозицію. Бачите, сьогодні, перше, нас запрошено сьогодні свято Військово-морських сил України. Це перше, що нас запросили, і нам дуже приємно відсвяткувати з друзями свято їх професійне. Ми підтримуємо здоровий спосіб життя і показуємо приклад для молоді, дітей. Об'єднує Україна. Повага і шана насправді до наших героїв, які захищають морські рубежі України. Це один з наймасовіших видів спорту, він є об'єднавчим. Це емоція і це живий такий приклад того, що навколо цього можна об'єднуватися. Подпишись на мой канал, ты колокольчик нажимал, проверь. Ты подпишись на мой канал, подпишись, подпишись, подпишись на мой канал. Ты подпишись на мой канал.